Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск Супермамы. Сегодня у нас вторая мама из нашей четверки, мама-феминистка, которая воспитывает сына без гендерных стереотипов. Как это у нее получается, будем сейчас вместе с вами смотреть. И, конечно же, не забывайте заглядывать на мой лайв-канал, если вы любите реакции от Ченда. А вот там очень трэшовое шоу, которое многим заходит, если вы еще каждый раз откладывали поход на лайв-канал, то сделайте это прямо сейчас. Ну, либо после просмотра. Ну что, супермама, мама-феминистка, мы начинаем. А тепер чітку позицію свого життя викладе мама-феміністка Ждання. Мене звати Ждання, мені 29 років, я заміжня, маю сина, йому 2 роки, його звати Кай. Ждання і Кай. Я феміністка, в мене є блог, завдяки якому я допомагаю жінкам, які стикнулися з насильством. Тисячі підписчиків. Необхідно буде написати заяву в поліцію обов'язково, без цього взагалі ніяк. Якщо до цього не готова, то ну давайте навіть не починати. Я виховую дитину без гендерних стереотипів, тобто якщо він захоче ляльку, я куплю йому ляльку. Я навчаю дитину розуміти, проговорювати свої емоції. Це допоможе йому в подальшому, коли він виросте, розуміти себе. Кая. Так, але нам треба йти додому. Я виховую сина за методом Монтесорі, тобто він пізнає цей світ, бере якісь предмети, вчиться з ними взаємодіяти. І саме це допомагає дитині вирости самостійною, впевненою і не боятися спробувати щось нове. На мене не треба. А, все. Ні, зачекай. Стоп. Зупинись. Ні. Дивись, ти можеш отак брати і обережненько сипати. Я хочу тебе в лицо. Я супермама, тому що я піклуюсь про психологічний стан своєї дитини і намагаюсь його виростити без психологічних проблем. Відшукати, бодай, якісь проблеми в родині врівноваженої Ждані береться трійця недовірливих матусь. Чи витримають цей день разом Аня і Марджан? Після того всього, що було вчора у Марджан, звичайно, мені не дуже хотілося б її бачити, але я просто прийняла для себе таку позицію, що я просто буду людину ігнорувати. Мого дома ця силікована лялька Аня втекла. Мені було цікаво, як вона буде вести себе у гостях у інших. Вона тільки мене ненавидить чи всіх? Привіт. Добрий день. Квартира у Ждані дуже велика, просторна, гарний ремонт. Розкажи, скільки тобі кімнат в квартирі? 3. А ти знімаєш, чи це твоя? Це наша. Ага. Купували квартиру, вже будучи в шлюбі з чоловіком, 3 роки тому. Я зрозумію. Дівчата, давайте пройдемо у вітальню. Я феміністка. Взагалі фемінізм – це є рух, який порушує проблеми жінок в суспільстві. Вона мені більш схожа на якусь мальфарку, чим на якусь феміністку. Фемінізм, в чому він полягає? Я за те, щоб жінка мала право робити зі своїм тілом все, що вона хоче. Я, наприклад, голю ноги, але сьогодні зранку, блін, ну так мені було. Я вже поспішаю на роботу, я не хочу. І вона має право це не робити, вийти, щоб ніхто їй не підходив і не казав, ти бачила, що в тебе там? Сколько живу, никогда в жизни не было у меня мысли подойти к женщине и сказать, ты что, ноги не побрила? Если честно, вообще там не особо видно, что там, если не присматриваться вообще. Такие люди есть? Так это проблема не в феминизме, это люди с головой проблема. Подходи к другому человеку, там, а что ты не побритый? Певні є межі охайності, якоїсь там гігієни. І коли навіть у моїй доньці тільки почали зростати волосся, я одразу їй сказала це просто прибирати. Чоловіки мають право не голити ноги, а от саме для жінок вважається, що ти якась вже будеш брудна, негігієнічна. Ні, просто естетично для жінки не гарно. В плані гігієни взагалі до задниці. Мені кажеться, якщо дівчатки бриють ноги, то там, ну, там для красоти. Там, чтобы сами себя увереннее чувствовать. Я не знаю, девчонки, напишите в комментариях, что берем ноги. Ну точно не потому, что я чувствую себя грязной. Ну, мне даже такой мысли никогда не было.
гарно, тому що жінка – це ніжність, не брутальність, це більше лагідність. Ну, такое, є такі дівчатки, що й брутальні, пацанки і так далі. От. Це абсолютно стереотипне бачення. Мені просто цікаво спитати її чоловіка, як йому взагалі займатися коханням зі своєю жінкою, котра не слідкує те, що у неї там нижче пояса. Те, що вирішує більшість. Китайці взагалі чи азіати, я не знаю, там у них взагалі не прийнято бритися. Там лобок і так далі, там прям кустики. Те сприймається правильним. Більшість признає те, що неголені там пахви – це не гарно, це не естетично. І ти обираєш підлаштовуватися. Ну, мені воно воняє. Да мийся, ти не будеш воняти, да що ж? Це огидно для мене, просто виглядає. Це просто є в суспільстві, ви це слухаєте, ви це чуєте, читаєте в журналах. Ну, тобто ти думаєш, що це нав'язано? Я знаю, що це нав'язано. А потім такі жінки плачуть і кажуть, чому мій чоловік пішов до іншої? А тому, що ви, блін, після весілля вдягнули засалений халат, розжирніли і відростили кущі під пихвами і пахвами на ногах. Наскільки мені відомо, то феміністки виходять на якісь там мітинги, волі. Ти також приймала участь або, може, організовувала такі мітинги? В Україні існувала така організація, як Фемен. Це саме ті жінки, яких ви могли бачити, які виходили з моєї існувала вже ні? В той момент, поки вони це робили, я була маленька. Суть їхнього посилу була в тому, щоб жіночі груди не сприймались як щось таке, там, що треба ховати, бо чоловіки якби ходять без футболок, а жінки не мають на це право, тому що їх груди дуже сексуалізовані в нашому суспільстві, хоча створені тільки задля того, щоб годувати дитину, і це єдина їхня функція. Я не згодна. Ну, це ерогенна зона для жінки. У чоловіка так само соски – ерогенна зона. Я знаю, що у них інший орган ерогенний. Мої груди не створені лише для того, що... І тут, як би, навіть і не поспориш. Щоб годувати дитину. Мої груди, наприклад, для мене одна відображення зона, в дзеркалі, як я виглядаю. Більш ніж півроку я допомагаю жінкам, які стикнулись з насиллям. Завдяки своєму блогу я і допомагаю таким справам стати резонансними і щоб нам вже почали допомагати медійні люди, медійні адвокати, юристи. До мене звертаються жінки, особливо, якщо їхній нападник досі не покараний. Наприклад, дівчина розповідала анонімно в Твіттері про те, що її зґвалтував керівник хору, де вона співала. Він домагався із 12 років, в 15 він її зґвалтував. Ну, таких, ну, наказувати. Напиши мені, якщо ти готова, ну, ми, типу, поговоримо. І вона написала потім мені особисто, сказала, дуже тобі дякую, я боялась розповісти, тому що я боялась, що мене засудять. Вона одразу почала отримувати психологічну допомогу, і вона пішла до батьків своїх, розповіла вже своїм батькам. Батьки так прифігіли від цього, звісно, вони такого почути не очікували абсолютно. Вони звернулися до адвоката і до юриста, вона подала на нього заяву в поліцію, написала. Вона не єдина є жертва, як потім виявилося. Я так не поняла, при чому здесь феміністка этому? Це, типу, уродів, яких потрібно садити, там, допомогу по насиллю фізичному і так далі, психологічному. Як це зв'язано з фемінізмом? Його якось притягли до відповідальності. І тут у нас знову постає проблема, що закон дуже часто не на стороні жінок, навіть які зазнали конкретно насильства. Та ладно, в смислі не на стороні, а на стороні кого? Там вона просто проблема в доказательстві цього. Типа, докажіть, що це произошло, а не просто на словах. Досі в них там йдуть якесь слідство. Він ще працює з дітьми. Наскільки і мені відомо, то він досі є діючим керівником цього хору. Ця ситуація мене взагалі збентежила. Я вважаю, може, і даремно, що в нас немає смертної казні, бо таких людей не повинно існувати. Ну, я не згодна з тим, що наш закон там не захищає, тому що, ну, окрім її слів і посту у Твіттері, наразі... Да, типа там, ну, если все было бы так просто, он меня изнасиловал. Я не говорю о том, что ее не, ну, типа, что она не домогалась и так далее. То есть таким засранцем гореть просто в кипящей воде и так далее. Гореть в воде. А что, сильно? В аду, может, так и работает, если он существует, конечно. История в другом, типа, ты просто говоришь такой, он это сделал. Отсечь голову.
А если он этого не сделал? Неважно, она сказала, что сделал. Ну, типа, для этого есть, наверное, там суд, какие-то нужны быть доказательства. Поэтому история о том, чтобы умалчивать и а-ля вспомнить это спустя 10 лет, не самая лучшая штука. Если это произошло, ну, надо как-то сразу реагировать. Нічого немає. Те, що вона написала заяву в поліцію, це лише її слова. Для суду потрібні докази. Ждання взагалі не розуміється у цій сфері. Вона взагалі не розуміє, як працює закон. Я вчилася на спеціальності правознавства. Я розумію, що це тяжко і вимагає певних зусиль і часу. Коли починається розгляд таких справ, вони йдуть поступово і можуть і, там, йти і 2, і 3, і 4, і 5 років. А Ждання просто вона хоче все і зараз. Є ситуація, де чуваки зняли, як вони ґвалтують дівчину, рік йшло слідство, їм дали умовно. Не, ну это совсем другое дело. Слушай, тут уже не надо вот в этом случае слезть прям видео и так далее, ну, наказывать, конечно. Тут уже вопрос к судьям. То есть, если есть прям доказательства, тем более еще и видео, все, о чем тут можно обсуждать. А когда просто со слов, ну, бляха-муха, ну, я думаю, вы тоже сейчас понимаете, о чем я говорю. Ну, есть видео, все есть. І коли ця ситуація набула резонансу, все одно знайшлись люди, які почали звинувачувати дівчинку. Може, вона, наверное, блін, я розумію, що вона говорить. Коли-то була новость о том, що якісь блогери, недоблогери, недостримери чи щось таке, там дівчинку взяли, а вона там щось на самом деле теж була не прямо аж монашка святая, і, ну, по-моєму, там їх посадили. Или взяли, это было что-то в новостях показывали у нас. Очень громкое дело, там каких-то блогеров, которые снимали девчонку на видео. Так вроде бы там притянули к ответственности, ну я не знаю, посадили, не посадили, но за жопу точно помню, что взяли. Она что-то там сказала, а может она что-то сделала, и взагалі она туда сама пошла. Навіть десь там было, что в 14 років, что она сама гуляет. Да, это про эту историю. На жаль, для нашего суспільства досі є прийнятним звинувачувати жертву, ніби вона сама винна в тому, що сталося. З точки зору психології, таке звинувачення засноване на вірі у справедливий світ. Тобто людина вірить у те, що будь-яка дія має закономірні наслідки. Для таких людей нестерпна навіть думка, що трагедія з кимось може статися незаслужено. І вони намагаються дистанціюватися від неприємного випадку та підтвердити цим власну невразливість. Оскільки фокус моєї уваги, в принципі, зосереджений саме на жінках, ну, жінки в нашому суспільстві дуже часто стикаються з аб'юзом в свою сторону. Я трошки можу розповісти, як можна визначити, що ваш партнер вами маніпулює, керує. Перше – неповага до кордонів і бажань. Поясни, будь ласка. Буду на прикладах. Це не повага, коли ти пишеш этим фломастером, а мене дергать начинает. Я не знаю, я не могу этот звук, этот фломастер, пенопласт. Ой, боже, как это так работает? То есть вроде бы звук в ушах, а тело прям реагирует. Ужас. Аня прийшла до чоловіка, каже: "Я хочу стати тренеркою з пілатесу". А чоловік їй каже: "Ти ж це бачила, ти що на приколі? Куди? Сиди вдома. Що в тебе може вийти?" Це я. Абсолютна неповага до бажань людини, знецінення її бажань. Друге – це контроль. Це коли тобі розповідають, що тобі одягати, куди тобі ходити, де тобі працювати, о котрій чітко маєш повернутися. Дуже цікаво, який третій? Коли жартома тебе ображають. Ти така жирна, як поїзд пасажирний. Якщо ти дивишся в дзеркало і тебе все влаштовує, значить тебе все влаштовує. Якщо тобі хтось зі сторони сказав, що в тебе якась там зморшка не там, і потім ти її побачила, значить це не твоя думка. Ще один з пунктів аб'юзу – людина змушує тебе весь час себе контролювати. Тобто ти відчуваєш, що зараз чоловік прийде додому, я бігом там давай робить те, робить все, бо він мені зараз таке буде, таке влаштує, або ти не маєш права при ньому розплакатись, бо він тобі скаже: "Стерічка, знову". І ти мусиш підлаштовуватись під партнера, з яким ти живеш, і тобі це неприємно. Все, коротше, вечором я піду розводитись. Так, цей пункт підходить, цей підходить. Чоловік, готуйся. Понятно. Класна у вас сім'я.
Чи такі ж у Наталі високі стосунки з чоловіком, як і її високий статус? Відчиняються двері у ліфті, і мені просто подача. За волосся мене тягнуть до лестничної клітки. Та чи обмежувався він лише дружиною? Я жила з батьком. Він там її топив в унітазі. Я просто просила її, щоб вона його не провокувала. Вона виправдовується, як вона може, і винить у всьому свою доньку. Докладніше у наступному випуску. Ну, це вже як взагалі спілкуватися з аб'юзером і як від нього піти? Головне вам чітко для себе виважено всередині зрозуміти, так я хочу піти. А якщо нема куди йти, є організації, які допомагають жінкам, забирають тебе, забирають дитину, забирають речі і везуть. І навіть чоловік і не знає, де куди, тому що я навіть не знаю адреси того місця, де живуть, ну, проживають ці жінки, задля безпеки цих жінок. Не, вони забирають їх в якісь там центри, розподілюючі центри. Так? Це ж повинна все для, це для себе ще вирішити, чи хочу я там піти, грубо кажучи, в трусах. А це вже вирішує жінка, угу. Чи вона терпить далі цього чоловіка, чи вона йде. Угу. В цих центрах жінки мають змогу жити, їсти і здобувати якісь знання, отримати певну професію, щоб жінка вже самостійно себе могла забезпечувати, потім виїхати з центру і жити своє життя. А чому ти свій блог ведеш під ім'ям Данія? Це просто збірка мого прізвища і мого імені. Як тебе звуть? Аня. А прізвище? Ну, я не можу назвати прізвище. Жданова. Чому? Тому що мені часто дуже погрожують, і я не хочу людям, які мені погрожують, полегшити життя тим, що я візьму і сама себе зараз назву, і їм буде легше мене шукати. А чому тебе погрожують? Через мою діяльність. У нас є певний прошарок суспільства, які не погоджуються з тим, щоб жінки щось говорили. І коли я такі теми якісь розвиваю, розповідаю, вони просто починають мені написувати, що я тебе вб'ю, бійся, ходи, оглядайся, ми тебе там знайдемо. А як живеш з цим? Вже нормально. Так, коли це сталося вперше, в мене з'явилась тривожність. Я, якісь хворі люди, які дійсно можуть щось мені зробити. Я про це проговорила зі спеціалістом, і прийшли до того висновку. Вона єдина, хто говорить об аб'юзерах і так далі? Що по факту це просто погроза задля того, щоб мене залякати, і я закрила свого рота. Чому саме ти прийшла до цієї теми? Чому тобі цікаво цим займатися? В мене була в житті ситуація, коли я жила з аб'юзером. З моїм колишнім чоловіком першим ми почали зустрічатись, коли мені там було 19-20 років. Він на 2 роки старший. Він такий весь романтичний. 100-500 мільйонів побачень, квіти, подарунки. Прям він мене охоплював цією увагою. Я спочатку взагалі не хотіла з ним зустрічатись, бо мені якось було лячно від того, що людина, до мене так, наполягає. Потім думаю, ні, це ж навпаки, це ж класно. Ми одружились, жили разом, і я не могла вийти з подружками гуляти. Він робив так, щоб мені було максимально некомфортно, якщо я пішла без нього. З нами не всі хотіли дружити через те, що мій перший чоловік пив і починав домахуватись до людей. Була така ситуація, коли я плачу, мені вже прям, все, мені нестерпно. Я кажу, слухай, мені дуже погано, ти мене душиш своєю увагою. Можна в мене буде особистий простір, можна я піду сама, кіно. Ми маємо все робити разом, ми ж з тобою пара. Ти мене більше не кохаєш, може? Я кажу, я тебе кохаю, тільки не так, може, як ти сильно, мене не знаю, бо ти мене, можна менше уваги. А скільки років ти так жила з ним? Десь 4 роки. Як ти пішла? Півроку у мене пішло на те, щоб його вмовити розлучитись. Зараз я б повела себе не так. Я б вже обробила б чітко. Тоді я не хотіла сваритись з його батьками. Мені дуже було важливо, що ж про нас подумають, що, ми така там прям була зі сторони класна пара, ми так прям дружно все робили, а тут ого, розвелись, що ж це таке. Я себе почувала вже настільки погано, що я думаю, якщо він вже від мене не йде, може мені вже щось зробити з собою, і тоді я просто не буду існувати, і ця ситуація закінчиться. Але все-таки я вирішила, що треба його вигнати зі свого життя, а не себе з свого життя. Була ситуація, коли ми вже наче розійшлись.
Їду зранку в метро, стоїть під метро з квітами. Я злякалась дуже сильно, бо я, ну, я очікувала, що він там буде стояти. То це переросло вже маніакальне переслідування. Тим я йому кажу, що ну все, ну нічого не буде точно. Давай ми підемо вже нарешті, ж ми ж подамо на розлучення. Я кажу, ну або я подам до суду, ну що робить? Або так, він погодився вже там на якийсь там момент. Ми подали на розлучення, роз'їхались. Там вже місяць, здається, на розлучення. Потім там десь всередині цього місяця мені зателефонували друзі, сказали, що бачили його в барі. Він там познайомився з якоюсь типу дівчиною. Думаю, слава Богу. Ми розлучились, і я після того про нього не чула, не бачила взагалі, і була дуже-дуже щаслива в той день, коли я зрозуміла, що я вільна. Її історія про аб'юз, ну це взагалі просто бред, там ніякого взагалі аб'юзу нема. Там не було ні насилля, ніхто її не бив, ніхто її там вдома не закривав. Аб'юзивні стосунки – це не обов'язково фізичне насилля, адже психологічний аб'юз так… Бувають психологічні, може так винести, що і фізичного буде. Нахрен надо. Само руйнує психіку жертви, її самооцінку, позбавляє впевненості у собі. У таких стосунках партнер прагне контролювати свою жертву, а та, в свою чергу, не відчуває себе в безпеці. Аб'юзер може вдатися до будь-яких способів досягти контролю. Пряме насилля, погрози нашкодити жертві або собі, навіювання провини, переслідування. І та хрена там варіант. Як було у ситуації Ждані, коли чоловік чекав її біля метро. Якщо ви не почуваєтеся в безпеці, поруч із партнером, і, можливо, навіть не розумієте, чому, вам варто звернутися за допомогою до спеціаліста. На своїй діяльності заробляєш? Гроші я за це не отримую. А де ти тоді береш гроші? Я майстер манікюру і педикюру, в мене є своя невеличка студія, в мене є там одна наймана працівниця і є косметолог. І так вже приблизно 7 років. Ну, це дуже цікаво. Тобто ти, яка каже про те, що весь цей догляд за собою – це нав'язано, але при цьому ти це робиш іншим людям. Я кажу, що жінка має право обирати, робити їй манікюр чи не робити манікюр. Скільки ти заробляєш у місяць? 1040-50. А хто ти за освітою? Я інженер-конструктор, я закінчила КПІ в області акустики і акустотехніки. За цією професією не працювала жодного дня. Я одразу почала працювати майстром манікюра після того, як я закінчила вуз. А чому? Якось я зрозуміла, що це якось для мене просто не цікаво. А між тим у сусідній кімнаті прокинувся синочок Ждані. Привіт! Знаете, вот часто, да, вот по образованию вообще многие не учатся. То есть ты получаешь его, и получается вот такая вот задница. Мне что-то кажется временами, знаете, вот если бы стоило образование бы, ну, образно, вот в Америке, да, там вообще какие-то бешеные цены на образование, там, чтобы выучиться, почки продать... И денег не хватит на 50 тысяч баксов. Ну, во-первых, бы, если бы люди учились, так они реально бы учились бы за эти деньги, мне кажется. Там вся семья бы пахала, чтобы ребенок учился. И более, может быть, ответственно и осознанно подходили бы к учебе. Його звати Кай, йому 2 роки. Мені так кажеться, напишіть в коментарях. Дитинка – це просто якийсь янгелятка, такий хорошенький. А де мама, Кай, де мама? Покажи, де мама? Покажи, де мама? Нема. Нема мами? Знаєш, як маму звати? Яке ім'я у мами? Папа. Так, це на все відповідь. Він не розмовляє. Ну, майже не говорить. Він там мама, тато, банан, молоко. Отак, щоб він фразу або чітко сказав якесь таке важке слово. Ні. 2 роки, вже дитина повинна намагатися складати речення, а у неї вона ще не говорить. То я б на її місці краще цим займалася, ані всякою х**, яку вона собі сама вигадала. А своїми ми... Там, вроді би, з правила до 3 років там можуть не говорити. Ну, сильно не говорить. Методами виховання Аня поділиться у наступних випусках. У мене там стоять фотографії, він бере там, починає йорзати по меблям. Я ставлю його в куток. А якщо б ти прибрала? Я не буду прибирати. Боже. Дитина повинна підстраюватися під мене, а не я під неї. Жесть. Це ставлення до дитини, як до якогось раба, як до своєї власності. Ти взагалі вчиш дитину, де в тебе нос там, чи в нього носик? Я з ним займаюсь, але... Не прикиньте, просто стоїть фотографія на полочці. Ну, ребенку все інтересно, он познает этот мир. Я тебе сказал, не трогай, бля.
Ти будеш жити по моїм правилам. Це є певні хвилини якісь в день, які він сконцентрований. Він мене чує, слухає. Він сам бере картки, показує мені, що там, типа, аф-аф, як робить песик, корова, свиня, кішечка, тигрик, що він речить. Я тобі хочу подарувати книжку. Відкроєш її? Ага. Давай. А який це колір? Давай, наступний. Хто це? Тигр? Як тигр робить? Мяу-мяу. Це так котик робить. Ну він схожий. Покажи, де. А дитина нам взагалі нічого не показала і нічого не сказала. Недостатньо займатися з дитиною декілька хвилин на день. З того, що я бачу, мені зрозуміло, що хлопчик налаштований гратися, а не відповідати на запитання матусі. Діти у віці 2 років мають багато енергії, але дуже швидко втомлюються і втрачають інтерес до занять. У цей період головне – це графік сну, годування та прогулянок. Нервовій системі потрібне своєчасне відновлення та переключення на різні види діяльності. Тож, якщо ви хочете приділяти увагу навчанню, цей процес має залежати від бажання самої дитини. Не треба примушувати малюка до занять, якщо він хоче бавитись. Адже в цей час його психіці важливе саме таке перезавантаження. А що вміє твоя дитина на свої 2 рочки? Він роззувається, взувається, намагається вдягатись. Сам не завжди виходить, але дуже старається. Він проситься, коли він хоче в туалет, він проситься. Тільки, правда, не на горщик, а в ванну. Але він показує, що... Так, стоп, стоп, зачекай, зачекай. Я чуть не понял, типа, проситься в ванну посрать? Или ванну в плане на взрослый унитаз сесть, там в ванной 2 в 1. Я что-то как-то вот не понял, в ванную. В смысле в ванную? Прям в ванну навалить? Не кидайся в когось, добре? Обережно. Или в ванну там, где унитаз стоит? Обережно. Це дуже було обережно. Коли він перевозбужден, що ти робиш? Ну, якщо це от зараз з м'ячиками, то я, скоріше, всіх просто заховаю, тому що він зараз не буде слухати те, що я кажу обережно. Ні, кошенятко, все. О, божечки! А сейчас мы видим прекрасное упражнение, как получить свое. На самом деле оно так и работает отчасти. Все. Ну, потом погасть вам мячики, когда ты не сможешь разбить ему голову. Ребенку скучно. Давай. Все. Выкинуть. Часто в нього така поведінка. Якщо я забираю те, що він дуже сильно хотів, да, він злиться, він може щось кинути, він може одразу, він реагує і одразу. Що ти з цим робиш? Я його просто навчаю відчувати і розуміти свої емоції. Тобто, щоб він міг мені і собі пояснити, що я засмучена, мене це бісить, я там дратуюсь. Я думаю, що наразі йому важливіше вивчити кольори, навчитися розмовляти, ніж розуміти, які емоції він відчуває. Це все йде паралельно, ні, це ж розвиток. Наразі це пріоритет. А емоції – це він і так зрозуміє, що це таке. Розвиток дитини і полягає в тому, що її треба навчити те, що вміють її однолітки, щоб йому було комфортно спілкуватися з дітьми, щоб вони один одного швидше розуміли і розвивалися. Насправді, розвиток емоційного інтелекту не менш важливий за здобуття когнітивних навичок. Мається на увазі мовлення, пам'ять, увага, моторика рук, самоконтроль. Через вміння розрізняти емоції дитина вчиться взаємодіяти з іншими. Коли малеча усвідомлює свої емоції, вона здатна їх контролювати та змінювати, має більше навичок та знань для легшої адаптації у суспільстві. Тож важливо дозволяти дитині проявляти будь-які емоції, при цьому навчити стримувати їх за певних обставин, а також називати та пояснювати, що вона відчуває та чому. А як взагалі ти виховуєш дитину? Які в тебе методи, які принципи виховання? Ми виховуємо дитину за методом Монтессорі, ми йому дозволяємо вивчати все, брати все, що йому не шкодить. Те, що є на його рівні, значить, це він може брати. Ти береш предмет і думаєш, що з ним робити далі. Дитина грається провод, проводом. Моя зарядка. Там вона до току якось підключена. Да.
Манюня, давай, давай мені провод, давай. Надо делать розетки на висоті 1,80 м. Конечно, давай. Знаєте. Конечно, все він знає, як сказати «не». Це небезпечно. І хай, якщо ти йому дозволяєш грати з проводом, хай він буде там витичений. Все, я тільки що заряджала телефон, я вже забула за той провод. Що значить, вибачте, забула за цей провід? Якщо ти дозволяєш своїй дитині все чіпати, там, дізнаватись світ через, ну, через все, то ти повинна бути відповідальною і дивитися за дитиною і за тими речами, які ти залишаєш. Щодо вседозволеності, я вважаю, що так кажуть завжди мами, ті, які нічого не хочуть робити просто, і вони це огортають в таку обгортку, що, типу, я виховую по системі цієї Монтесорі. Яке покарання у тебе є для дитини? Ніякого. Тільки ми розмовляємо з ним. А голос підвищуєш? Ні. Ну, камон, ну ми всі люди. Я не вірю в те, що ти жодного разу не підвищувала тон на дитину. Ні. Ні, слегка. От по тебе я розумію, що ти неадекватна і ти можеш кричати. Але є люди, які максимально спокійні і вони не кричать. Буває, що він мене дуже бісить, звісно. Якщо вдома є чоловік або моя мама, то я в такі моменти виходжу, прошу побути з дитиною, я заспокоююсь і повертаюся. Але якщо когось немає, я намагаюся порахувати і заспокоїтись. Ждання учить свою дитину показувати свої емоції, але свої погані емоції вона ховає. Виходить із кімнати, щоб опанувати себе. Чому саме вона це робить? Може, вона боїться за свою якусь поведінку? А, Ждань, скажи, будь ласка, твоє захоплення фемінізмом якось впливає? Ти вже розповідаєш своїй дитині, як вона повинна поводитись там з жінкою чи взагалі з партнером по життю? Года. Ну, він ще маленький, ще не знаєш, що таке партнер, жінка, дівчинка, там, стосунки ще зарано. Але просто він росте без гендерних стереотипів. Тобто я йому можу купити іграшковий пилосос. Коляску, наприклад, ти можеш теж, йому купити, да, якщо йому це буде цікаво. Чому б ні? Кухню, я не знаю, там якусь. Іграшки не мають гендеру. Якщо для того, щоб грати певною іграшкою, вам потрібно використовувати геніталії, то це вже не дитяча іграшка. А якщо йому сподобається сукня? Значить, він одягне сукню. Це значить, так він себе бачить. Мене б чоловік прибив, звісно, якби так я сказала. А завтра він бюстгальтер захоче одягти в садочок чи в школу. Ти йому бюстгальтер одягнеш і хай йде. Ні разу не було, що в школі пацан прийшов в лівчики. А як ти взагалі будеш ставитись до того, якщо твоя дитина схоче змінити орієнтацію? Орієнтацію змінити неможливо, ми з нею народжуємось. Я так не вважаю, бо є такі, які народжуються, а є такі, які становляться такими. А є дослідження, які підтверджують, що орієнтація – це вроджене. Просто змоделюємо ситуацію. Не дай Бог, разне бо для мене буває. Це… Ну, буває рождене, буває прибитьоне. Якщо він прийде, тобі скаже, мама, мені подобаються хлопчики, ось у Вася. Так само, як він прийде і скаже, мама, мені подобаються дівчата, ось Аня. Звісно, нормально. Для мене це звучить тобто просто так само, для… як я люблю дівчат. Ну, я в шоці. Мені здається, що вона хвора. Я не хвилююсь за його орієнтацію, в мене є інший страх. На фоні того, що я чую дуже багато історій про насильство, в мене з'явився такий страх за дитину. Як же його відпустити в цей світ? І з одного боку пояснити, що там все класно. А з іншого боку, ще треба йому пояснити, що там дуже багато поганих людей, які можуть змушувати тебе робити якісь погані речі. Ну, і мені прям дуже страшно від того, чи правильно я це зроблю. Не налякаю дитину, сильно йому там не розповім багато всього. Коли саме з'явився в тебе цей страх і як він проявляється? Взагалі, коли він народився, в мене вже був страх, що я якась не така мама, я щось зроблю не так, якось його погано виховую. Пару місяців я дуже через це переживала. Потім якось пройшло, але ось цей страх за його майбутнє, він в мене з'явився спочатку повномасштабний. Бо я зрозуміла, що просто може бути такий неочікуваний момент, коли ти, в принципі, так раз, і тут все в тебе йде шкереберть. В мене почалась депресія, була апатія. Я не хотіла просто нічого. Ну, зуби я ходила чистити, тому що мені дитині треба показувати, що зранку треба чистити зуби. Не було б дитини, я думаю, що я просто лягла б на ліжку. Як ти працювала, там би я, як ти її виховувала? Я це робила механічно. На фоні цього в мене з'явились прям думки про самогубство. Єдине, що я думаю, ну як же я можу дитину залишити? У мене була вже думка, може
спочатку може вбити дитину. Ну, це якийсь вибух мозку. Як взагалі можуть виникати аж такі думки? Та поплавило, да. Нормальна мама навпаки хоче захистити свою дитину, а не думає про те, щоб з нею щось зробити. Вона вже реально через ці історії про насильство, вона вже сама підходить до того, що вона вже сама може його вчинити. Я зрозуміла, що ну, мені потрібна допомога, тому що це вже не окей. Я одразу написала психологу. Вона сказала, що давай ти ще сходиш до психіатра, тому що будемо паралельно медикаментозно плюс терапія. І в мене він виявив, власне, депресію і ОКР, тобто обсесивно-компульсивний розлад. Це коли в тебе є нав'язлива думка. Він в мене проявляється в тому, що я боюсь за дитину. Психіатр назначив мені там антидепресанти, я їх пила 3 місяці. Ну, думки ці не з'являлись вже там після 2 тижнів. А потім мені ставало все легше, краще. У мене з'явилось натхнення. Я вже знов завзято працювала так, як я працювала до цього. Ти не боїшся, що такий стан повернеться знов? Я не боюсь, бо я знаю, що з цим робити. Я знаю, що я звернусь до спеціаліста і мені точно допоможе. Ти не думала про те, що, можливо, тоді взагалі не треба тобі займатися цією діяльністю, якщо вона впливає так на тебе? Я не можу від цього відмовитись, тому що я знаю, скільки є ще таких ситуацій, які ще й замовчуються. Мені буде краще підкоригувати свою реакцію на це, аніж зовсім не займатися. Аби трохи оговтатися від шокуючої інформації, гості вирішують провести ревізію. Кухня. Кухня в тебе дуже стильна. Мені подобається. На кухні ти хазяйка? Я, чоловік, ми разом. Постійно чи більш все ж таки ти? Ні, точно не більше я. Це точно, бо я це не люблю. Скільки раз на тиждень ти прибираєш чи готуєш? І скільки раз це робить твій чоловік? Та як ми обидва не любимо прибирати, ми, в принципі, прибираємо раз на тиждень. Шкафчики він теж може помити. І він це робив. А готуємо ми сніданок, зачасту роблю я. На вечерю частіше готує він. Чоловік, тому що він це робить швидше, якісніше і смачніше. Може, вона погано готує, тому готує чоловік. Тоді, да, тоді я можу це зрозуміти. А як ви до цього прийшли? Це так було просто з самого початку. Ми, чесно кажучи, навіть не обговорювали. Ми почали жити разом, бо він щось мені приготував вечерю. Потім я спитала, кажу, як ми будемо. Типу, він каже, ну боже, ну хто прийде з роботи там. Тобто у вас немає традиційних таких, що чоловік прийшов з роботи, завалив ноги на дивані, ні. А жінка перед ним скаче. Ні. У нас в родині рівноправ'я. Чому думають, що тільки так це все працює? Плюс-мінус ділимо однаково. У неї чоловік прибирає, готує. Він скоро вже і манікюр буде, мені здається, робити. Мені не сподобалось би, якби чоловік там готував їжу. Для мене просто обов'язок чоловіка заробити кошти і все зробити для того, щоб я мала спроможність готувати навіть ту ж саму їжу. Це пещерні стереотипи, які були нав'язані бабусями, дідусями. Треба мити, да готувати. Ну, скільки ви разом? 4 роки. А як ви з ним познайомились? Вперше ми зустрілись дуже давно на день народження спільних знайомих. Я була заміжня, оце ж за першим чоловіком. У нього була дівчина. Ми почали дружити в 4. Їздить з палатками відпочивати. От так і додружились. І ходили до один одного в гості. Потім, ми прям потім дружили. Ченч? Ні. Чи свінгер-паті? Ні, не, до того ми не доросли, не дійшли. Якось ми втратили вже потім зв'язок, щось ми перестали спілкуватися. Це був Новий рік, коли ми вже подали на розлучення з моїм першим чоловіком. І ми пішли святкувати Новий рік в бар до наших друзів. І мій теперішній чоловік зі своєю дівчиною теж прийшли на Новий рік туди ж в бар. Почали спілкуватись, переписуватись. Він запросив там потім пізніше вже на побачення. А в березні ми вже жили разом. Коротше, це доля. Так. Я так побачила, що її не смутило те, що її чоловік кинув свою дівчину заради неї. Він мені зробив пропозицію під час сексу. О, дав мені. Как это выглядит? Мне просто интересно. Выйдешь за меня? Да. Хорошо. Я не понимаю.
мені каблучку і запропонував мені вийти за нього заміж. Вибач, а звідки він її достав? З-під подушки. Ну, це дійсно особливо. Мене вразило, що вона така відверта. Це, до речі, дуже так незвичайно. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік пішов служити. А наразі мій чоловік військовослужбовець. Мені було дуже погано. Без нього були істерики, я там так ридала просто. І я не знала, чи я його побачу. Предложення во время сексу. Це найкраща людина в моєму житті, найрідніша, найближча. Ми думаємо однаково, у нас однакові погляди. І я вважаю, що мій чоловік – це просто така мені нагорода. У мене з'явився дійсно страх, що... Все нормально, заспокойся, видихай. Все нормально, давай обіймашки. Це капець. Все добре. У мене з'явився дуже сильний страх, що от він зникне, помре, все. Було у мене відчуття, що от я не знаю, от що мені далі робити. Я не знаю, як просто інші жінки, які втратили чоловіків, там, я не знаю, як вони це переживають. Бо мені навіть уявити важко, що буде зі мною, якщо там щось станеться. Саме після цього в мене почалась депресія, про яку я розповідала, і через це я хотіла просто зникнути з цього світу. Думати про самогубство заради якогось чоловіка, це, так вона каже, тому що вона ще молода. Сьогодні ти вважаєш, що ти кохаєш його, і це твоя людина, і це твоя половина, а завтра він піде до якоїсь другої жінки. І не подумай про те, що ти там хотіла навіть що та, покінчити життям заради нього. Щось помотало. І те, що в мене маленька дитина, я на нього дивилась кожного дня, думала, так, все. Тобто він твоє спасіння. Так. У такій ситуації, як у Ждані, зараз опинилися тисячі жінок у нашій країні. Це неймовірне навантаження на психіку – чекати чоловіка з війни та не втратити при цьому контроль над собою. І нервова система кожної людини реагує на це індивідуально. Це може бути замороження всіх емоцій, як захисний механізм, а може бути гнів, безсилля та депресивний стан. Тут дуже важливо піклуватися про себе та мати таку собі уявну тривожну валізку для психіки. По-перше, складіть список справ, які допомагали вам відновлюватися до війни. Це може бути гаряча ванна, перегляд телесеріалів, прогулянка парком. По-друге, в окремому списку визначте, до кого ви можете звернутися за підтримкою. Подруги, рідні, психотерапевт, гаряча лінія допомоги. Звісно, не все одразу спрацює. Але навіть якщо ви почнете щось робити без бажання, організм може згадати, що від цього має стати краще. І це все-таки допоможе. У нього є травма, йому робили дві операції, і зараз в нього відпустка. Сьогодні він познайомився. Запрошую вас на вечерю. Дякую. Як смачно пахне? Хто це готував? Рибу замаринував чоловік, посмажив на грилі, і баклажанчик це вже я зробила. А це баклажан? Баклажан мені не сподобався, він був сирий. Лосось норм. Салат, я подивилася, він мені не сподобався на зовнішній вигляд, тому що, ну, таке, чесно кажучи, було вже як не свіже. Я не куштувала. Вечеря була дуже-дуже смачна. Єдине, що мені не сподобалось, це пластикова миска, яка стояла на столі з салатом. Ну, це якось... Ну, тобто баклажан вже нормальний, а та присралась. Прошу зразу вибачення, але хотіла спитати, що в тебе з обличчям? Ці рубці в мене з самого-самого дитинства. Я народилась такою хворобою, як гемангіома. Це коли судини дуже близько до шкіри, в моєму випадку, на ось цьому місці. Потім воно почало рости, як пухлина. І воно почало тягнути обличчя, ну і такого червоного-червоного кольору. В 3 місяці вперше мені зробили операцію кріодеструкцію. І мала би з'явитись просто шкіра вже своя, і пухлина перестати рости. Це не спрацювало, на жаль. 9 місяців мені повторно зробили цю ж операцію. І після того прийняли рішення зробити 10 радіопромінень, от як онкохворим роблять,
Для того, щоб ріст пухлини просто зупинити, щоб вона перестала рости. Дійсно, після 10-ї все, вона хоч перестала вже рости. Наразі вони виглядають не такі майже як в рівень зі шкірою. Коли я була менше, вони займали більшу площу обличчя. Тобто, і вони були як засмага темного кольору і були такі прям випуклі. 16 років я ще зробила, як опік лазером. Тобі реально лазером спалюють шкіру на обличчі. Ти потім сидиш, кожен півгодини її мажеш і промиваєш. Я не могла відкрити рота. Отак. Це був максимум, що я могла. Якщо я відкривала більше, текла кров, і воно ж боляче дуже сильно було. Я все пила тільки через трубочку. Два тижні не могла виходити з дому, щоб не попала інфекція. Два рази я зробила цю операцію. Є якісь місця, де навіть з'явилася здорова шкіра, але я просто не готова знову робити ці операції. Мені дійсно її шкода, як дівчину, як жінку. Я розумію, що це для неї був тяжкий період. Як однолітки відносилися до твоєї зовнішності? Хтось було на вулиці, сміявся, але це не мої знайомі, це якісь просто люди, які проходили повз. Діти в дитинстві питали, але саме в школі мене всі підтримували. Мама мене підтримувала так весь хорошо. Час в дитинстві. Але коли я почала вже трошки підростати, вже такий оцей пубертатний період з 12 років почався, і я зрозуміла, що щось якось я так виглядаю не так, як всі інші. Я так дивлюсь на всіх і думаю, ні в кого такого нема. То значить, мабуть, якась може я не така. Я не подобалась тим хлопчикам, які подобались мені. Я вважала, що це саме через те, що в мене є рубці. От вони просто епогеї всіх моїх проблем і причина всього, що в мене в житті в моєму не виходить. Я думала, Боже, да за що? Чому саме я? Я загадувала бажання, коли падала зірочка, щоб в мене просто зникли рубці. Тому ти стала просувати фемінізм? Так як я людина, яка прожила якийсь досвід з якимсь недоліком, який дійсно вважається в нашому суспільстві недоліком, то я розумію, що можуть відчувати люди, які мають якісь недоліки на своєму тілі. Я хотіла б донести і допомогти, щоб зрозуміли, що і так можна жити. Все окей, можна себе любити. Так це не фемінізм, це любити про себе, яким ти є. Ти знаєш проблему на обличчі, і замість того, щоб це якось приховати, ти навпаки, у тебе різнокольорове волосся, неординарний одяг. Тобто ти хочеш це підкреслити, звернути ще більшу увагу на себе. Є в мене рубці, і що? Чому мені їх ховати? А чому б мені не одягнутися яскраво? Тому що в мене там щось є. У тебе дуже гарна зовнішність, і просто я вважаю, що, наприклад, це волосся звертає увагу, але можна по-іншому трошки її підкреслити, більш натуральністю якоюсь. Тим часом до матусь приєднується чоловік Ждані. Добрий день. Добрий день. Чи то вечір? Чи то вечір, так. Чоловік дуже симпатичний, дуже приємна людина. Вони якось гармонійно виглядали. Я Дмитро. Скільки вам років? Де ви працюєте? 40 років мені. Зараз являюся військовослужбовцем. Взагалі по життю на телебаченні працюю. А ким працюєте? Режисер монтажу. Якщо не секрет, скільки ви заробляєте? Поки на телеканалі працював, в середньому десь 800-1000 доларів. Плюс, помімо телебачення, що займаюся фрілансом. Аня нам розповідала про те, що у вашій сім'ї рівноправ'я, і ви разом готуєте. Вам це подобається? Готувати я все життя полюбляю. Це для вас не жіноча робота готувати? Всі найкращі повари, чоловіки. Так що. А мені здається, що Аня просто користується тим, що ви любите готувати, і менше це робить, тому що є така можливість, щоб це зробили ви. Та ні, буває таке, що мені щось хочеться таке, то що мені більш подобається приготувати. Після того, як я скуштувала приготовлені баклажани, я припускаюся думки, що просто чоловіку не подобається, як готує Ждані. Вона казала, що вона феміністка. І для неї це норма, якщо вона не виголить ноги, ще якісь свої зони. Як ви до цього ставитесь? Абсолютно спокійно до цього відношусь, тому що це все природно, як не крути. А якщо вибір там бриті ноги і не бриті, які виберете? Провокація. Ждані не надо. Чувак, подумай, як відповісти.
каже, і такі такі. Довго думав, можливо, Ждані потрібно замислитись над цим. Дім, ми сьогодні дізналися про те, що у вашої дружини були думки про самогубство і навіть думки про те, щоб вбити дитину. Ви особисто як на це відреагували і зараз чи не боїтесь ви залишити дитину з нею? Був такий період. А ні, знав. Ну, зараз і часи такі, що всі в страхі знаходяться. Тут головне тільки підтримувати. Ми продовжуємо контролювати ці всі питання. На сьогоднішній день такого страху в мене немає. Ми все подолаємо. Як би важко нам не було. Я дуже рада з приводу твого стану, що ти не боїшся про це сказати. І якщо щось станеться, ти це будеш контролювати. Я бажаю вам всього самого найкращого. Дякую. Дуже дякую лічно вам, що захищаєте нашу країну та всім військовим службовцям. Ну і військовослужбовцям. Так, точно. А які висновки зробить мама-феміністка після зустрічі з Дмитром Карпачовим? Розпустила. Вітаю. Є питання з приводу тривожності моєї щодо моєї дитини. Як йому так пояснити, що світ – це класне місце, але в ньому є небезпека, і так, щоб не налякати. Дитині треба формувати таке ставлення до світу, що у світі є вогонь. І вогонь він для того, аби зігрітися, аби приготувати їжу, аби просто насолодитися вогнищем. Він не для того, аби руку туди засовувати. А якщо вже так і трапилося, що ти опікся, то будь ласка, ось тобі мазь. Ну так, з вогнем, якщо ще зрозуміло, а з нападниками і педофілами трошки складніше. Все теж зрозуміло. До речі, це тема, яку я хотів би з вами обговорити, бо є така думка, що коли в житті жінки трапляється насилля, і це не поодинокі випадки, в неї були такі стосунки з першим чоловіком, з другим, з третім. І чомусь зараз у просторі не прийнято спонукати жінку замислитися над тим, а що вона робить, що до неї так ставляться. Це начебто погано, бо це виправдовує насильників. Але ні, це не про виправдані насильники. Побиття і насилля, воно зазвичай не відбувається. От у них все було добре, він прийшов і її вдарив. Бо на початку він, скоріш за все, почав на неї голос підвищувати. А вона це дозволила. Потім, скоріш за все, він почав називати якимись поганими словами. І вона теж це сприйняла, як це нормально. Ну, а вже потім, оскільки чоловік звик, що йому так можна, він вже вчиняє отой наступний крок. Що чоловік собі це дозволяє, значить він собі це дозволяє. Все. Чому жінка залишається в таких стосунках, зрозуміло, що в неї є якісь свої на це причини, ну, в плані психологічні. Те, що нападник винен, це факт. Але від того, що він винен, і від того, що ми його зараз покараємо, це ніяк жінку не захистить від того, що з нею подібне трапиться в майбутньому. Зрозуміло. Треба уникати таких чоловіків. Бо як на тебе почали підвищувати голос, все, це вже дзвіночок, так, що треба бути уважним. Да? Жінка має проходити терапію, так. Це безумовно. А от зараз я просто хочу повернутися до теми, з якої ми сюди потрапили. Це про те, як захистити дитину від педофілів і насилля. Це, перш за все, усвідомлення того, як з тобою можна поводитись і як з тобою не можна поводитись. Бо дитина має вибудовувати кордони. Для неї має бути неприпустимим поведінка, кінцевою метою якої, скоріш за все, буде насилля. Я гадаю, тут у вас проблем ніяких не буде. Ви навчите. Другий аспект, як убезпечити дитину від насилля в її житті, це розуміння того, що є батьки, які завжди допоможуть. Знаєте, в чому головна проблема булінгу шкільного? Близько 80% батьків, які дізналися про те, що їхніх дітей булять у школі, дізналися про це не від своїх від дітей. Від когось іншого. І на мій погляд, це жахіття, бо такого не може бути. Це дитина настільки боїться звернутися по допомогу до своїх батьків, далі, що готова терпіти те все, що з нею там в школі відбувається. Либо буває другое, обращаються, родители вообще нічого не делают, либо говорять, сам виноват. Тож, оцей аспект, що дитина має розуміти, що мої батьки завжди на моєму боці. От мені здається, що у цих два головних чинники це вже мінус 90% насилля, яке може відбутися в житті дитини. Ну, мабуть, так. В який спосіб ви формуєте у дитини погляди на те, що є нормою, а що ні? Норма є не
порушувати особистий простір іншої людини. Тебе має стосуватися ти само собою, твоє оточення, те, що на тебе впливає, і вибирати вже тих людей, з якими ти спілкуєшся. Просто головне не лізти до інших людей. Підходить. За умови, якщо до цієї норми ви ще додасте норму не дозволяти іншим лізти до тебе. Ну, я безліч зустрічав ситуації, дитину, що така прям... так, ти, да. ти... для всіх хороший. Для всіх, на ній всі їздять да, і таке да, інше. Да. У мене є до вас таке питання про неоголені ноги і оцю всю тему. Ага. Кирпачов дорвався, да, типу, пообщатися. А ноги побрить, да? Людина може жити так, як вона бажає. Це її тіло, її діло. Але людина має право не голити ноги, а я не маю право говорити про це, що мені не подобається такий вигляд. Чи як? А чому взагалі чужа людина має мені казати, що йому чи їй не подобаються мої неголені ноги? Дивіться, а навіть не вам. Вона може це висловити, наприклад, у своїх соціальних мережах. Якщо ми вже говоримо про неголені ноги, це проблема тільки жіноча. Тому що колись придумала таку рекламу, щоб продавати бритву, чому тільки чоловікам будемо продавати, а давайте і жінкам. І почали свою рекламну кампанію про те, що голені жінки – це сексі, і ви будете подобатись всім чоловікам. І справа в тім, що тепер жінок цькують, і фактично тільки нещодавно з'явився, і то з'явився, вибір, що ти можеш якби не голитись, але тебе знімуть в метро якийсь черговий мужлан, зніме тебе на камеру, викладе в тік-ток, ха-ха-ха. Да. Ви бачили, капець, вона ноги не поголила. І тому на це, звісно ж, має бути реакція, що типу, ти чого? Вона має право не голити ноги. І зараз хтось викладає це, а хтось викладає протилежну думку з приводу того, що заспокойтесь, це норма. Так. Так буде, допоки люди не перестануть так яскраво реагувати на волосся, на тілах жінок. Так буде, поки люди будуть невігласами. От я не голюся вже давно. А вам же ж можна, ви чоловік. Ні. Так питання в тому, що інколи, коли я веду свої прямі ефіри в Інстаграм, мені пишуть: Дмитро, треба поголитися, ідіть пострижіться. Я це не сприймаю на власний рахунок, бо я розумію, що ну людина недолуга, вона чомусь вирішила, що може робити мені такі зауваження. Ну то хай з тим ну, якось скільки живе. Вам так написали? 10 людей? Таке мені пишуть там протягом... ну, декількох років. Ну, не людей було ж такого, що 100... там прям вас почали там в інтернеті за не... стрижку не таку. Ні, не було. Ну от. А у жінок, у яких вона виклала фото і в неї видно волосся під пахвою, там треба бачити, що відбувається. Знаєте, от для мене нормально висловити свою думку, чи подобається мені це чи ні. А от ображати іншу людину за те, що вона мені не подобається, це вже перебір. Тому я можу і залишаю за собою право висловлюватись про те, що мені не подобається, і не намагатися якось себе в тому обмежувати, але переходити на особистості, де ти ображаєш людину, гіперболізуєш це все, переносиш на те, що, наприклад, як в неї не голені ноги, то яка вона мати, да, ну це да, все, все. Оце неприпустимо. Так больних людей то много. Все, що я хотів з'ясувати, я з'ясував. Дякую, що прийшли. Дякую. А що про Штаню з'ясували суперниці та якими будуть висновки в еквіваленті оцінок? За хазяйновитість Ждані я поставлю 2. Ну там реально все робить чоловік. І їли ми теж їжу чоловіка, а її баклажан занижує, звісно. За самореалізацію Ждані я ставлю 6. Тому що вона займається справами, які шкодять її психіці. За виховання дитини я ставлю Ждані 5, бо ми, на жаль, так і не побачили, що дитина вміє. І взагалі ця методика Монтесорі мені не зрозуміло, як матері. А в наступній програмі дізнаємося, якої методики виховання дотримується мама з високим статусом. Для мене дуже важливо, щоб мої діти були самовпевненими по життю. Як Наталі плекає високу самооцінку у 5-річного сина? У мого сина є розлад аутичного спектру. Сина намагаюся виховувати з любов'ю. Та чи так само вона виховувала старшу доньку? Вона народила мене як іграшку, а потім просто нікуди було діти. Ми вирішили, що вона поживе зі своїм батьком. Він там її топив в унітазі. Я просто просила її, щоб вона його не провокувала.
вона виправдовується, як вона може, і винить у всьому свою доньку. Зупиніться, не руйнуйте її життя і надалі. Короче, трешнячок буде. Ну, це все буде де? Правильно, в следующем випуску. А сейчас с радостью прочитаю ваши мысли по поводу мамы-феминистки. Есть что обсудить, так что пишите. С радостью опущусь в комментарии, полистаю. И увидимся в новых выпусках. Всем пока.